Трьох осіб, причетних до квартирної крадіжки, за гарячими слідами затримали оперативники Тернополя. Про злочин на лінію 102 12 червня повідомили потерпілі. Жінка обласного центру заявила, що до її квартири в період з 10:40 по 11:20 проникли невідомі і викрали гроші та ювелірні прикраси. За попередньою інформацією, невідомі проникли до оселі шляхом підбору ключів. З помешкання злодії винесли золоті та срібні ювелірні вироби на суму майже 15 тисяч гривень. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено осіб, причетних до вищевказаного кримінального правопорушення. Втекти далеко тріо не встигло. Їх затримали в той момент, коли вони сідали у свій транспортний засіб марки Volkswagen Passat. Викрадене у чоловіків правоохоронці вилучили. Напередодні розшуківці отримали інформацію від колег із Львівської області про групу квартирних злодіїв. Саме це допомогло оперативникам Тернопільщини вчасно зреагувати та не допустити масових крадіжок. Підозрювані – жителі Львівської області віком 25-30 років. Усі троє притягувалися до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Дані особи були затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та їм обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Чоловікам оголосили підозру згідно статті 185 частина 3 Кримінального кодексу України. Їх перевіряють на причетність до аналогічних злочинів, вчинених на території західних областей. Триває слідство.